Вітаю, Славутичан! Сьогодні ми продовжуємо серію інтерв'ю знайомств з новообраними депутатами Славутицької міської ради. Депутати – це ті люди, які покликані працювати на благо інших, на плечах яких лежить великий обов'язок зробити життя в місті кращим та комфортнішим для усіх містян. Вони є своєрідним місточком між пересічними громадянами і, власне, владою. Сьогодні до нас до студії завітав Кривопиша Віктор Борисович. І до вашої уваги коротенька інформація про нього. Віктор Кривопиша, фракція партії «Славутицька міська організація партії ветеранів Афганістану». Рік народження 1967. Освіта вища, одружений, має двох дітей. У Славутичі проживає з 1990 року. Працює в НАЕК «Енергоатом», відокремлений підрозділ «Атомремонтсервіс». Депутат 7-го та 8-го скликань. За вашими плечима вже є досвід депутатства. Минулого скликання ви вже були депутатом. Саме тому перше питання хотілося б задати таке. Що, власне, вами як депутатом було зроблено за період минулої каденції? І чи задоволені ви своєю, власне, роботою? Які плюси помітили в депутатстві і які мінуси? Ну, по-перше, я хочу сказати, що було зроблено багато роботи. Особливий напрямок у нас був – це розвиток спорту, надання спонсорської допомоги. Особливо це стосувалося дитячого футболу, де є наші однопартійці тренерами. Ну, також хочу сказати, що майже всі футбольні мероприємства пройшли за нашою участю, де ми брали участь брали. Ну і так же, як я і сказав, спонсорську допомогу надавали наші члени партії. По-друге, була зроблена робота, і чимала робота проведена і турбота про наше довкілля, екологічний стан міста. Я маю на увазі підприємство «Ківач», яке працює на селищі Лісовому. Це землі міста Славутича. І воно по сьогоднішній день воно працює. Дуже там неприємні, так сказати, запахи. Ну, про це в мене також є питання трошки згодом. Так. А от ви вже згадали, власне, про те, що ви є одним з двох, ну, якби депутатів, які прийшли від партії ветеранів Афганістану. Так. З огляду на ваш вік, я можу припустити, що ви приймали участь в бойових діях в Афганістані. Чи є це правдою, чи, можливо, у вас які були інші погляди, чому ви пішли саме від цієї партії на вибори? Ну, я не міг піти від іншої партії, так як я у 85 році був призваний до лав радянської армії, прикордонні війська. Потім у 86 році був направлений у місто Термез для проходження навчання на сержанта, після чого був направлений до міста Хорох, Горний Бадахшан. І вже з Хорога був перекинутий в моногрупу на об'єкт «Флюн» в Демократичну Республіку Афганістан. Там прослужив більше року, тому і пішов від цієї нашої партії, тому що треба захищати інтереси наші, і на сьогоднішній день і не тільки наші. На жаль, в нашій Раді не представлені учасники АТО, які теж користуються такими ж пільгами, як і ветерани Афганістану. Тому треба і за цих хлопців теж вирішувати питання, якщо будуть звертатися. Тому що на сьогоднішній день тяжкувато з виконанням державою своїх обов'язків з приводу пільгових категорій, так як забуті майже ветерани Афганістану. Якщо про атовців трошки пам'ятають на сьогоднішній день, то про афганців вже майже не пам'ятають. Також свою роботу і діяльність у Раді я проводив і
намагався вирішувати питання всіх пільгових категорій, де і звертався до міського голови і до ради, щоб якби пільгових категорій не розкидати там по програмах, а зробити єдину програму міську, загальноміську для всіх категорій. Сьогодні у нас таке ж забуті і інваліди з дитинства, і багатодітні сім'ї. Сьогодні про їх майже ніхто не піклується, ніхто не звертає, так скажемо, уваги особисто. Є там декілька програм, але ці програми недоступні всім мешканцям, так сказати. Як хтось трішки більш комунікабельний, так сказати, то той може отримати пільгу. А хто собі тихенький, той буде сидіти тихенько і нічого не отримає. Буде доїдати останній кусок хліба і нічого не отримає. Я сьогодні знаю такі сім'ї багатодітні, де народжувались двоє дітей, потім троє. І, на жаль, на сьогоднішній день по шестеро дітей живуть у двохкімнатних квартирах. Навіть місця спального немає, на матрасах сплять. І ці проблеми, на жаль, ніхто не вирішує. Угу. Власне, ми вже трошки тронули цю тему, так, з якими проблемами до вас звертаються. За 5 років минулої каденції, які найчастіше питання задавали вам виборці, з якими проблемами до вас зверталися? Можливо, якісь з цих проблем вдалося вирішити, якісь ні? Які були труднощі на шляху до вирішення цих проблем? Ну, в наших громадян проблеми у кожного різні. Когось цікавить благоустрій двору, когось цікавить дорога, особливо це Добринінські, Чернігівські квартали. Так, як я сказав, багатодітних батьків цікавить надання житла, де Юрій Кирилович обіцяв стару поліклініку закинуту нашу віддати людям, відремонтувати, віддати під житло, всім обіцяли, але на сьогоднішній день поліклініку, на жаль, на краще, віддали військовій частині. Так що мешканці ці, які мали надію отримати там житло, сьогодні залишаються при своїх, так сказати, бажаннях, і надія їхня померла на отримання. Якщо говорити про плюси, мінуси депутатства, так, і взагалі, коли ви стали депутатом, наскільки легше стало якось вирішувати якісь питання, чи якісь проблеми все рівно залишилися? Чому іноді звертаються з проблемою, так, і озвучують цю проблему, але вона не вирішується? Що заважає? Ну, я хочу сказати, є ж такі проблеми, які треба вирішувати комплексно. Комплексний підхід. Якщо є питання з благоустрою, чи будівництва якоїсь дороги, чи майданчику, де потрібно виготовити документацію, це все потрібно попередньо запланувати кошти, виготовити цю документацію. Це ж, так як скажуть в народі, не одного дня питання. Це треба планувати на протязі року або і 2 років, і потім вже вирішувати питання. Ну, на жаль, я вам скажу, по Чернігівському кварталу, де громадяни неодноразово зверталися по будівництву дороги у котеджному проїзді, це від будинку 30-го по 39-й будинок, на жаль, 5 років Юрій Кирилович прообіцяв і говорили, що документація виготовлена. Але, на жаль, по сьогоднішній день так нічого не зроблено. І от так і моя обіцянка. Юрій Кирилович обіцяв мені, я обіцяв людям. Ця обіцянка залишилась невиконана за 5 років. Тому що, ну, можливо, я так думаю, що я така довірлива людина і вірив нашому меру Юрію Кириловичу, довіряв йому, що як
людина слова, тим паче, що він 2 роки підряд надавав мені слово мера, що Віктор Борисович, підсиплемо щебнем, а потім уже на наступний рік зробимо, заасфальтуємо і поставимо світильники. Але на сьогоднішній день проблема не розрухнулася з міста і в такому ж стані залишилась, де вже майже по коліна яма, пісок, який стікає після дощу в наші каналізаційні колодці, забивається, як то особливо водії знають цю яму біля кооперативу «Прип'ять», де після зливи там постійно озеро відбувається. Ну, але ж на це, на жаль, не звертає ніхто уваги. Побачимо, як буде працювати Юрій Кирилович в цьому скликанні. Тому що на першій сесії він мені вже знову пообіцяв, що вже документація розроблена і дорога все ж таки буде зроблена. Якщо говорити про вашу відповідальність, що вами було пророблено саме в цьому питанні, наприклад? Ну, у моєму випадку було звернення передано і донесено до міського голови. Неодноразово мав розмову із особисто з головою, а також з керівником відділу містобудування Вороною. І контролював це питання, але ж, на жаль, як я вам кажу, воно не зрушилося з міста також. Так же само, як і по Ківачу. Збирали людей, і приїжджав і Юрій Кирилович. Я пам'ятаю цю зустріч, ми тоді з вами так, їздили. Зустрічалися з мешканцями, ми їздили тоді на Ківач, і нібито навіть знайшли якийсь компроміс. Керівництво підприємства пообіцяло закрити, міський голова запевнив, що вони порозумілися. Так. Але чомусь і нині віз там. Я пам'ятаю, що і ви займалися цим питанням. От, власне, також хотілося б, уже якщо про Ківач говорити, що ви робили, які листи писали, які подання, там, скарги, що робилося вами для того, аби припинити роботу цього підприємства? Було підготовлено звернення до міського голови. Це звернення підписали майже 200 осіб, мешканців наших, які мають там дачні будиночки, дачні ділянки. І є такі люди, які постійно проживають там біля Ківача. Жилі будинки знаходяться там менше, ніж за 500 метрів. Там є молоді сім'ї з дітками, з маленькими, і вже, на жаль, хворими, як мами, так і дітки. І є таке сподівання, як кажуть, що можливо і від цього підприємства. Директор підприємства неодноразово, ви самі знаєте, обіцяв нам перенести його в інше місце. Але на сьогоднішній день візи і нині там. І, на жаль, земельна ділянка, на якій розташоване це підприємство, приватизована. І з мною також було звернення до міської ради відмінити рішення про надання дозволу на роботу цьому підприємству. Ну, так, рішення було відмінене, але ж, ну, як би сказати, дії ніякої не мало, тому що інше рішення на момент відкриття і надання дозволу на роботу цього підприємства, воно діяло, якби залишилося в межах закону. Також у нас планувалося будівництво переробки шкідливих відходів, друге підприємство, теж на промзоні нашій, де колись були розташовані склади 300 Славутича там Енергобуд. Теж я подав заяву і звернення до Верховної Ради про відміну надання дозволу на
надання дозволу роботи цьому підприємству. Теж рішенням було скасовано, дозволу не надали цьому підприємству. Там були ще окремі питання. Ну, хоча би так сказати, що ще одне шкідливе підприємство, нам досить забруднене сіли Чорнобильської атомної станції, а тут нам ще і шкідливі підприємства. У нас люди і так всі зайняті в зоні відчуження, це Чорнобильська атомна станція, це інші підприємства зони, Чорнобильський спецкомбінат, це ППРВ, де люди працюють з радіоактивними відходами, мають безпосередньо щоденний вплив радіаційний, який завдає шкоду здоров'ю. Так що я би і надалі все ж таки буду продовжувати боротися з цим, щоб це підприємство все-таки прибрали з нашої території. На жаль, я звертався на початку ще, як сказати, нової влади, яка прийшла сьогодні і керує, ще перед виборами, звертався до нашого кандидата в депутати на сьогоднішній день, це депутат Смаглюк Ольга Васильівна, яка теж пообіцяла вирішити це питання, пообіцяла приїхати на зустріч з людьми, і як ви самі бачили, що це просто були пусті обіцянки, то я так думаю, що це потрібно було працювати, наполегливо працювати, а коштів там немає, щоб так сказати, тому, мабуть, і інтересу теж до цього питання немає. Добре, повертаючись до проблем, з якими до вас зверталися славутичани, на вашу думку, що найбільше турбує жителів в місті? От чому у Фейсбуці, у тому ж, стільки нарікань, все в місті погано, те погано, все погано? Ну, чому? Насправді, найбільше мешканців міста, як на мою думку, турбують тарифи. Це житлово-комунальні послуги. Я в якійсь частині з ними погоджуюсь. І погоджуюсь у тому плані, що на сьогоднішній день, маючи такі одні з найвищих тарифів в області, з малих міст, ми сьогодні утримуємо великий штат управління на підприємствах комунальних. Це директори, це зами і інше. Хоча я дещо сумніваюсь до цільності утримання такої кількості комунальних підприємств. Я теж голосував за створення цих підприємств, тому що до кінця ще не розумів, будучи молодим депутатом, сказати ці проблеми, але на сьогоднішній день я би не підтримував. Все ж таки, як ми бачимо, в інших містах як-то збирають все докупи і роблять одне підприємство велике, яке надає послуги, але ефективно надає послуги. І я не думаю, що наше ОЖКХ потрібно його було так подрібнити, щоб не створювати знову, я ж кажу, керівних кадрів там насаджати, а двірник і сантехнік, як получали мінімалку, так вони на сьогодні отримують. А на жаль, у директорів і інших працівників, які працюють в офісах, зарплати не мінімальні. І це все наш бюджет. Деякі підприємства кажуть, що вони заробляють, так, заробляють. Я згоден так взяти водоканал, це прибуткове підприємство. Але ж все одно час від часу звертаються про надання тимчасового фінансування поворотного з міського бюджету. Ну, якщо, як на мою думку, якщо працювало велике підприємство ОЖКХ, і працювали там і водоканал, і тепломережі, і електроцех, то ДЕУ теж саме, то можна було надходженнями від цих підприємств якісь вирішувати питання більш
масштабні, так і сказати, і більш фінансово витратні. А на сьогоднішній день кожне підприємство само по собі, і воно, як на мою особисту думку, ці кошти, що заробляють, ці вони кошти і споживають на свої заробітні плати. До розвитку міста там майже нічого не доходить. Тому я вважаю, що на сьогоднішній день розвиток міста, ну, немає такої програми, якби єдиної і довгострокової програми розвитку міста. А кидаємось з одного, з одної проблеми на іншу, а такої довгострокової програми немає, і не бачу я розвитку, щоб було сплановано поетапно розвиток міста, розвиток підприємства, створення робочих міст. Так же, що от громадяни і звертаються, я ж вам кажу, більше по комунальним послугам, також звертаються громадяни по благоустрію. Ну, хоча я працюю, раніше працював в Атомпроект інженіринг на підприємстві в місті Київ. І частенько виїжджав по містам спутникам електростанції, то я би сказав, що інфраструктура наша ще і не на гіршому стані, ніж у містах, де працюючі енергоблоки. Якщо брати там у процентному співвідношенні, яку частину з них, ну, ви змогли вирішити або вдається вирішити? Ну, якщо брати в процентному відношенні, ну, так, я думаю, що приблизно вдалося так приблизно десь 50 на 50. Ви вже також говорили про це, про тарифи, так? Не можу не затронути цю тему, тому що наразі вона є досить актуальною. Тарифи, підвищення їх і тарифні майдани. Ваше відношення до цієї теми. І от, власне, в тому ж таки інтернеті були нарікання, подібна акція щодо тарифних майданів проводилася в місті Славутичі. Там прийшло 15-20 чоловік, ну, судячи з фотографій, які вони представили. І вони нарікали на те, що не депутати Славутицької міської ради, ні влада, ніхто до них не вийшов і не підтримав, не пішов з ними на контакт. От ви як відноситись до цього? І маючи вже досвід депутата, що може зробити депутат міської ради, не особисто ви навіть, а от всі депутати, що вони можуть зробити, чи можуть вони якось вплинути на цю ситуацію в цілому? Ну, я хочу вам сказати, я читав цю публікацію у Фейсбуці, бачив цю фотографію, але ж я хочу сказати, на жаль, ця акція була не зовсім вдало, мабуть, висвітлена в засобах масової інформації, невдало, мабуть, організована, тому що, ну, наприклад, я її тільки побачив, коли вона вже відбулася у Фейсбуці. Інформації ніякої не було. Тому, мабуть, і вийшло мало громадян на підтримку. Хоча я не розумію, так сказати, чому потрібно було виходити до міської ради, як міська рада, ну, вона не приймає рішення тарифів і не може вирішити. Депутати, що вони можуть, це зібрати сесію позачергову і прийняти рішення звернутися до вищих органів влади з такою вимогою, що на сьогоднішній фінансовий стан наших людей не в змозі кожна людина оплатити комунальні послуги, якщо вони ще, як це написано у Фейсбуці, там і це дійсно правда, якщо вони ще в три рази підіймуться ці послуги, ну тоді людям взагалі треба відмовитись від їжі. І навіть якщо деякі сім'ї, які не працюють на атомній станції або атомремонтсервіс, а працюють у місті, які надають послуги
нам, тим працівникам, які працюють в зоні атомремонтсервісу Чорнобильської станції ЦППРВ і інші підприємства зони, які, де трошки вищі заробітні плати, то ці люди, які працюють в місті, вони не проживуть, їм вже їсти не треба вже буде, тому що нема за що буде їсти, як заплатити комунальні послуги. Тому депутати мають звернутися до вищого керівництва, донести цю проблему до вищого керівництва, і щоб там контролювати і впливати на вищу владу в нашій країні, щоб якось це питання вирішувалось там, де воно, звідки воно і вийшло, так сказати. Тому що на сьогоднішній день це дуже тяжко буде. І, мабуть, я вважаю, що якщо керівництво нашої країни не прийме ніяких мір з цим питанням і не вирішить його, то я, моя особлива думка, що може бути і такий соціальний вибух, і громадська непокора, і що завгодно. Ви, власне, є членом комісії з питань соціально-економічного розвитку. Минулого скликання також входили до цієї комісії, так? Ми вже трохи про це поговорили. От для вас, на вашу думку, що є ключовим, щоб, з чого потрібно починати, аби покращити в місті саме цей напрямок? З чого розвивати? Я вам хочу сказати, що треба опрацювати стратегію розвитку міста. І так, як і заплановано, щоб в місто прийшли інвестиції, з чого вже треба колись починати, потрібно розвиток культури, туризму, спорту, запрошувати, щоб обмін був у нас і змаганнями, і культурними мероприємствами, коли б до нас приїжджали як учасники цих мероприємств, так і їхні фанати, так сказати, запрошувати відомі колективи, також створити туристичні маршрути, щоб дати поштовх розвитку культуру, щоб вивести культуру, спорт з дотаційних таких сфер в прибуткові. Тому що іншого виходу немає. Місцевий бюджет, він постійно якби скорочується. А от заговорили про місцевий бюджет, от власне, звідки його наповнювати? От що треба зробити, щоб наповнити місцевий бюджет додатково? Ну, я ж кажу, це треба розвиток туризму, щоб до нас приїжджали туристи. На сьогоднішній знову день таки, і Чорнобильську зону теж потрібно, там є туристичні. Вже почалася робота в цьому напрямку. От якщо говорити про туризм, то для вас, як для славутичанина, як для депутата, місто Славутич, воно туристично привабливе чи ні? Чи щось хотілося б додати? Ну, як, додавати завжди корисно. Потрібно розбудовувати цю сферу. Привабливим, Славутич є, звичайно, привабливим місцем. Але ж у нас є і поряд Любич, у нас є як історична пам'ятка, до якої через місто Славутич можна проложити маршрут. І, звичайно, що більше туристів би зупинялись би в Славутичі. І також є місця, куди можна було би направити туристичні потоки, так сказати, і які би зупинялись в Славутичі і привозили нам кошти. Ну і також розвиток, як ми сьогодні є ще малою столицею, культурно, столицею малих міст, то я думаю, бажаючих було би немало так подивитися і на місто. Наше місто має, так сказати, унікальну архітектуру. Знаєте, що будували різні міста Радянського Союзу. Архітектура чудова, місцевість теж чудова.
то я думаю, в цьому напрямку треба працювати і працювати. Угу. Якщо говорити ще про один такий аспект, як недостатня кількість робочих місць в місті, високооплачуваних робочих місць, безробіття, воно зростає. Зрозуміло, що закрили Новарку, там скорочують персонал на Чорнобильській АЕС. Що робити? От молоді сім'ї, вони просто виїжджають з міста фактично. І місто, скорочується кількість населення. От що робити? Де брати оці робочі місця? Можливо, будувати якісь заводи? Де брати тих самих інвесторів? На жаль, я неодноразово так думав. І, звичайно, що потрібно більше уваги приділяти створенню нових робочих міст, нових підприємств. Частенько я так думаю, що є в нас, так сказати, на сьогоднішній день надія на отримання і надходження великих коштів від будівництва Цхаяту. Але ці кошти, як ми сьогодні бачимо, вони вже розпреділені по об'єктам, там утеплення, там інше щось. Все вкладується, і потрібні речі. Але речі, які не створюють довгострокових робочих місць. Це утеплили будинок, і на цьому кошти забрала організація будівельна, і все, на цьому закінчилось. Я би, направив би кошти на інше, і збудувати би, або залучити хоча би з частковою участю для будівництва якогось підприємства, виробництва, щоб це було виробництво, не торговельний якийсь бізнес, а саме виробництво. Якщо б було налажено хоча б якесь виробництво і створено там 200-300 робочих місць, то від цих би робочих місць і працюючих людей постійно до бюджету міста надходили би відрахування. І вже поступово від цих відрахувань робити оці питання, які плануються зробити за кошти Цхаята. Тому це би було якби довгостроково, хоча, як би воно сказати, не так би швидко відбулася би заміна там вікон чи утеплення, але це б вже було би на постійному, розвитку. І люди би, якщо б вони отримали роботу постійно, то я думаю, що не виїжджали б. Тому сьогодні дійсно багато молоді виїжджає. І настрій, можливо, ще й самими мешканцями міста накручений, що так у нас все тут погано, все. Хоча я скажу, і ще повторю, що не так у нас все дуже й погано. Є ще на сьогоднішній день робочі місця в зоні, де більш треба ефективно працювати, і там, щоб і депутати всіх рівнів, не тільки місцевих, а на сьогоднішній день вже є створений район, обрані туди депутати. Це потрібно, щоб усі депутати всіх рівнів, місцеві, районні, обласні, на жаль, в Верховній Раді у нас немає депутата, так чомусь ми працюємо кожні вибори, що від Славутича немає там народного депутата. І якщо ці всі депутати будуть працювати в одному напрямку, як кажуть, в одній упряжці, то ми би могли щось досягти, незважаючи на політичні сили, які представлені, але ж ми всі живемо в одному місті і бажаємо своєму місту розквітнути і бажаємо щасливої долі. Тому і треба, незважаючи на всі політичні чвари, працювати разом. От не завжди це вдається. То так як на мою думку, що поки присутні бізнесові інтереси у владі, то покращення навряд чи відбудеться.
Угу. І ще от така тема. Чи розглядала, чи аналізувала ваша комісія з питань соціально-економічного розвитку, наскільки ефективно використовується комунальне майно? Комунальне майно, можна сказати, не зовсім ефективно використовується. Ми такого аналізу і аудиту, на жаль, не проводили, але в майбутньому треба буде проводити і подивитися, що там до чого, як можна його найефективніше використати. Ну, от, наприклад, там КП УФК СТ, так, у нас є така інфраструктура спортивна, так, така база. Ми могли б запрошувати, але чомусь от славутичани звикли, що це все має бути безкоштовно. Чи не доцільніше зробити там той самий абонемент, наприклад, дорожче, але за ці кошти потім робити той самий ремонт, на який ми виділяємо з міського бюджету кошти. І це фактично латання дир. Там ми десь підмазали, там десь треба, ну, можливо, якусь прописати план дій, так? Цього року ми один ФОК повністю робимо капітальний ремонт, наступного так, року інший. Так, звичайно, я з вами погоджуюсь. Я про що і говорив, що треба планувати якийсь розвиток довгостроково. А сьогодні ми витрачаємо мільйон туди, мільйон сюди, і ні там толку немає, ні там немає толку. А якщо б ми направили в один рік на один ФОК там, чи на інше підприємство якесь спортивне, і відбудували його, і сказали, що це вже все, от на сьогоднішній, там на 10 років нам досить, там зроблений капітальний ремонт, і це підприємство може працювати. Також у нас, я хочу сказати, по УФКСТ особливо, така структура, де можна заробляти кошти. І навіть на тому ж самому яхт-клубі «Білі крила». Ну, туди і треба зробити дорогу, правда, до яхт-клубу. Так, і чудова там місцевість, можна розвивати. Ну, це треба, мабуть, молода, енергійна людина, яка би змогла організувати це все. Так, щоб люди відпрацьовували не тільки щоденно ходили за заробітну плату, а й мали розбудову самого підприємства. Є у нас і спортивні коні, де теж можна там займатися, так сказати, і прибутковим. На жаль, що на сьогоднішній час ковід ще нам свої умови ставить, що не можна збиратись, не можна займатись таке. Але ж були часи, коли можна було це все робити. Так, якщо говорити про ті часи, коли не було ковіду, в принципі, ситуація не змінилася. Зараз є багато вільних приміщень, які не здаються в оренду. Чому така ситуація в місті? З чим це пов'язане, на вашу думку? І чому, власне, в Славутичі бізнес, він, ну, середній там бізнес, так, малий, він, в принципі, занепадає? Чому, от, власне, так відбувається у Славутичі? Ну, я хочу вам сказати, на жаль, у нас таке розташування, що поряд знаходиться місто обласного підпорядкування Чернігів. І якщо взяти по цінам на товари і послуги, то в місті Чернігові підприємців менші ціни. Тому наші підприємства, ну, я би порадив працювати, я сам був підприємцем 10 років в сфері торгівлі, і я би порадив працювати все ж таки не цінами, а оборотом. Чим і отримувати прибуток від більших продаж і також заробляти гроші, ніж поставити ціну і потім і чекати, що один товар хтось окупить. Його купить. Так. Да. Добре, і ще таке питання – оптимізація закладів освіти. Ви за чи проти? Я за. І я чому за. Саме? Що це, власне, дасть, якщо ми приберемо там одну чи дві школи? Ну, я хочу сказати, що у нас на сьогоднішній день заповненість освітніх закладів не відповідає тим проєктним, так сказати, вимогам. І
заповненість класів і шкіл далеко бажає кращого, так сказати. Також взяти нашу ремонт другої школи, взагалі незрозуміло, як так можна було проводити ремонти, внутрішні роботи, а криша залишилась дірявою. Вкласти стільки коштів і потім все переробляти. Також у Фейсбуці ж там писали, що і заробітної плати там не виплачували, незвісні працівники як там наймались. Ж питання є, це все треба вирішувати, перевіряти. На жаль, я хочу сказати, що от і до наших загальноосвітніх шкіл, що я підтримую оптимізацію, тому що і викладачів багато. Ми сьогодні, мабуть, там, якщо я не помиляюсь, витрачаємо на одного учня 23 тисячі гривень. Ну, вибачте, це дуже дорого утримувати персонал такий, плюс приміщення, комунальні послуги, за бюджетний кошт. Це дуже дорого. Ну так, зрозуміло, що якщо оптимізувати, то на потім на одну школу буде більше коштів, за рахунок так, чого так, можна робити ті самі поточні ремонти, енергоефективні. Ми можемо закупити техніку, ті самі комп'ютери, і буде покращення навчання і забезпечення учбових місць, де кожен учень зможе мати комп'ютерну техніку і іншу техніку навчальну, яку можна запровадити в навчальних закладах. А якщо розкинути на всі школи, які заповнені там на 40 чи 50%, то, вибачте, незайнятість. А чи можна буде говорити про те, що при цьому можна буде зберегти робочі місця? Тобто перевести викладачів з однієї школи до другої і тим самим не збільшувати безробітних? Так, звичайно, я погоджуюсь, що безробітних не потрібно збільшувати, але треба шукати нові робочі місця, створювати якісь додаткові послуги, де можна було задіяти цих працівників. Якщо говорити про депутатський склад минулого скликання і оцінити їх роботу та ефективність в цілому, от чи не виникало у вас за минулі 5 років бажання скласти свої обов'язки, так як це зробили ваші деякі колеги? І на вашу думку, от такий момент, коли славутичани віддають свої голоси, ти стаєш депутатом, а потім в якийсь момент ти просто вирішуєш, ні, не буду цим займатись. Що це, на вашу думку? Безвідповідальність чи розуміння, що ти не можеш вплинути на ситуацію, тому не хочеш брати? Ну, я хочу сказати, що і те, що не можеш вплинути на ситуацію, теж присутнє, але у тих людей, які склали свої повноваження, були ще особисті причини скласти. У когось робота, хтось підвищення отримав по роботі, теж не зміг працювати. Тому що депутатська робота займає багато часу і я хочу сказати мешканцям міста, тому що багато задають питань, а скільки ви отримуєте заробітної плати за депутатську роботу? То ми, хочу сказати, що депутати не отримують заробітної плати. Це просто додаткове навантаження. У свій вільний час депутати працюють. Буває, що після роботи збираємося в групи і до 22 години і до 21, як коли, які питання, так і в цьому скликанні, на жаль, так відбулося, що потрібно збиратися і щось робити. От ви заговорили про це скликання і про те, що після там роботи йти працювати, ви ж все рівно стали депутатом. От ваш, ну як? Давати оцінку новому скликанню ще поки що зарано, та все рівно, які у вас прогнози, чого чекати від новообраного складу депутатів? Ви знаєте, зразу, коли відбулась перша сесія новообраних депутатів, то враження таке складалося, що буде
дуже добре працювати. Склад депутатський, сказати, не гірший, ніж минулий, а навіть краще. Багато нових облич. І так, але потім, що відбулося, ви самі знаєте, об'єднання зовсім різних політичних сил з різними поглядами в коаліцію, і де був вплив керівників партійних організацій вищого рівня з приводу обрання секретаря нашої міської ради і прийняття деяких питань, то я думаю, що теж буде складно працювати. Подивимось, скільки пропрацює нова більшість. Думаємо, що недовго вона протримається, зовсім різні люди там працюють. Так що я знаходжусь на даний час в депутатській групі демократичних сил міста Славутича. Так що я думаю, ми будемо працювати з усіма депутатами, з усіма фракціями, з усіма об'єднаннями. І будемо вирішувати питання і підтримувати будемо свою, всією своєю групою, якщо ці питання будуть направлені на розвиток міста, на розвиток культури, спорту, соціально-економічного розвитку і взагалі на розвиток нашого міста. Якщо це питання будуть на напрямку приватного бізнесу, розподілу бюджетних коштів по своїх бізнесових інтересах, то наша група, я вважаю, приймати участі в таких рішеннях не буде. Угу. Ну і наостанок, от таке питання, можна сказати, риторичне, або, можливо, у вас є конкретна відповідь. Яка мета для вас є, що ви хочете зробити за оцей період каденції? Можливо, є якесь таке завдання або якесь болюче питання, яке ви хочете довести до кінця, яке не вдалося минулої каденції? Я вже сказав, що я хочу довести до кінця питання по Ківачу, також питання по будівництву і благоустрою території в Чернігівському кварталі, частково в Добринінському, тому що там, мабуть, це найактуальніше питання. На сьогоднішній день у нас будуються будиночки в Добринінському кварталі. І так складається, що переважна більшість там будуються молоді сім'ї з маленькими дітками, а туди не можна доїхати ні скорою, нема там ні освітлення. Практично люди живуть у світі, в лісі. А питання там з будівництвом доріг і благоустроєм на сьогоднішній день вирішується дуже-дуже повільно. Хоча кошти витрачаються, я хочу сказати, навіть і про те, що от минулої осені відбудувався у нас парк місцевий. Я не підтримував цього будівництва і на сьогоднішній день я не помиляюсь. Я, чесно кажучи, не бачу там особливого покращення. І стан нашого парку не в такому вже був в незадовільному стані, щоб його було першочергово відремонтовувати. А першочергово треба було б зробити хоча б якусь дорогу чи освітлення в тому ж самому Добринінському кварталі. Так що переважно я би звернув увагу на оці квартали, які розбудовуються на сьогоднішній день. Добре, дякую вам за розмову. Дякую за те, що завітали до нас. І славутичанам дякую за увагу. Бажаю вам успіхів у вашій роботі. До побачення. До побачення.